чисто архітекторська презентація. Я буду проговорити про частково про вибір. Вибір конкретних елементів, взаємодія з вендорами. От це теж частина роботи архітектора, але вона ну, у нас якось так от опускається. А в мене був проєкт, ну він ще досі триває, по створенні системи аналітики для платформи клієнта. От, і прийшлося провести досить дуже великі дослідження ринку, що є на ринку по embedded аналітиці. Ну, в першу чергу цікавила візуалізація, ну і відповідно всі підсистеми, які на це зав'язані. От, значить, про що ми трошки будемо говорити? Про бізнес-кейс, про які в нас в мене були функціональні, нефункціональні вимоги та обмеження. Трошки ми роздивимося, які є варіанти типу були для цього рішення і що є на ринку. От, що ми вибрали, ну і якісь висновки з цього всього. Трошки про мене. Я майже пропущу цей момент. Думаю, хто там захоче більше дізнатися, дійде. Як то там було у фірмані, я фірман. Не старий, а бували. Був у мене було багато ролей. Зараз в мене щось середнє між продакт-менеджером і solution архітектом. От. Займався я багато різними речами. І займався IOT, коли він ще не називався IOT. Це не основна спеціальність проєктування спеціалізованих комп'ютерних систем, всякі мікрокомп'ютери і тому подібне. От, зараз найбільше займаюся document management системами, knowledge management, все, що пов'язано з ним. От, але в минулому там були самі різні legacy, стартапи в аутсорсі, стартапи вживу. От, недовго, але було. Тому таке є. Значить, в нас був наш business case. Я не буду розкривати, тому що там ніби відео буду викладати всіх деталей і клієнта. От, з клієнта є велика SaaS-платформа, якій надаються певні сервіси кінцевим користувачам і компаніям. Це є бізнес-то-бізнес, тим бізнесу, відповідно, кінцевим типу є фірми, які купують, мають юзерів і отримують якісь сервіси. От. І нас 2017 рік, там AI, Intelligence, аналітика і тому все, треба розвиватися і захотілося додати якихось інсайтів, як користувачі користуються системою, що вони з нею роблять, як для себе зрозуміти, так і для там, CIO, Chief Information Officer, наприклад, чи плачу я бабки за то, і чи в мене там, наприклад, ліцензії, я купую 100, а всього 10 юзерів користуються. Знову ж таки, самим користувачам, типу, динаміка, де ми в яких контейнерах більше активностей робимо, в якихось менших. Для менеджерів може бути цікаво, які діли в нас там важливіші, якісь, тобто, ну, де відбувається активність, де ні. От. Проект планувався довготривалий, з різними фазами, тобто першою фазою мала би бути просто активність, динаміка активностей в різних контейнерах. От. По функціональним реквайментам, тобто перше було, типу, ну, було відчуття urgency, що от ми втрачаємо момент, ми тут конкуренти якраз купили Artificial Intelligence платформу, зробили круту демку і круте publicity по цьому, піар, що от ми такі круті, у нас artificial intelligence. Ну, в реальності воно виявилося значно слабшим, але на галузевих конференціях вони виглядали дуже круто. От. Тому, кажуть, у нас немає часу що-то будувати, шукай щось, що купити. Значить, воно має бути в embedded платформу, в основну платформу, ну, там у нас вже було, типу,
передбачена можливість будувати інтерфейс через iFrame, тому це був перший варіант, типу, будувати дашборди з красивими графічками. А, значить, система мала би підтримувати багато типів вводів, входу, але основний це є, типу, ця система виглядала би до основної платформи як зовнішня, щитим через REST логи. Тут через REST API отримуємо логи, їх процесимо і відображаємо. Значить, клієнт вже наївся там минулі роки, що от ми там робимо database per tenant, ще то все, потім це менеджити, це і хел. Тобто це і має бути native multi-tenancy, не ніяких там, типу, знову ж таки, були рішення поверх нашої платформи від сторонніх вендорів. Це компанії, які займалися professional services. Якщо хтось стикалися з компаніями, які типу там займаються professional services, вони є класні імплементатори, там сисадміни, ще щось, але вони є хренові девелопери. І відповідно вони там піднімали цілий кластер під клієнта, і менедження цього ну, тяжко. От, single sign-on. Тобто це є вирізка, типу, я там постарався ці комерційні sensitive деталі викинути. Значить, з нефункціональних requirement-ів. Коли система запрацює на повну катушку, значить, ми очікуємо, що десь там 100 мільйонів івентів у день ми мали би запроцесити. Це ще не big data, але в принципі вже десь там наближаємося. От. Оце другий requirement, це типу, тобто ми хотіли щось поставити собі якийсь бейзлайн, так? Ми його, ну, не до кінця досягнули, але типу, це те, до чого ми повинні прагнути. То це те, в чому ми могли мати компроміс. От. В чому ми не могли компроміс, це тобто, регульована індустрія, значить, система має бути придатною до сертифікації по SOC-2, ISO 27000, SEMA і все, що тільки можна уявити, тому що там серед клієнтів потенційно там Bank of America, ще щось, які те, що називається, виї і висушать, якщо у вас десь якісь проблеми. Значить, system isolation, значить, не повинно, тобто, якщо в нас щось поламалося, основна платформа продовжує працювати, як нічого не було, а ми кажемо, ми показуємо грустний смайлік і кажемо, ми на мейтенансі. От. Автоматична горизонтал скалабіліті, тобто не треба чувака, який буде сидіти і рубельником підкручувати, там, додавати інстанси. Ну і доступність теж з розряду nice to have. Основна платформа має там, ну, у них зараз там буквально якихось там чи 4 чи 6 годин за минулий рік було там дані. Тобто у них, в принципі, для основної платформи є дуже високі вимоги, але, ну, для нас, так як це просто окрема таба, яка не відкривається по замовченню, це не основний функціонал, ну, вони не готові інвестувати супер дуже багато грошей, але якщо ми досягнемо це, буде зашибісь. Ну і констрейнти. Що система має бути cost-effective, де є price sensitivity, ну, добитися досі не вдалося. Тобто це приходиться вгадувати. Ну, як вийде, потім я трошки згадаю за це. Значить, зараз більша частина, тобто клієнта це є клауд, це в нього є щось 4 чи, по-моєму, вже потенційно 6 дата-центрів, які сертифіковані по всьому, що там згодом. Ну, знову ж таки, це є хохостінг, як вони мають цілі шапи десь там суперсертифікованих Tier 1 дата-центрах. От, і це їхній типу клауд, але в них там розписано, скільки вони купують залізо. У них там стоїть той Nutanix, який коштує просто от, дуже дорого. Для нашої платформи, скажімо так, в них ресурсів не було. Вони були готові це підняти, єдиний клауд, який підтримався, це Azure, тому що в цій індустрії Perception Amazon дуже-дуже поганий. Тобто це політика. Якщо, як би вони казали, от там Amazon крутий, Google крутий, якщо кінцеві клієнти його не сприймають, ви це приймаєте, і він дар. Це щось з тих
quality атрибутів, головний selling point платформи – security. Це те, за рахунок чого виграється там, типу, від лідера ринку, який тримає 70%. Там, компанія десь за останні там, 4 чи 5 років збільшила свою частку щось 4 чи 5 разів. Відповідно, і за рахунок якраз цих selling points, тих, які не може забезпечити лідер ринку. Тому давимо те, що у нас є найкраще. Security compliance. Efficiency, тобто це ще один selling point, що з тим рішенням лідера у вас там не fully cloud, там нема multi-tenancy, все, ви не досягаєте ефекту масштабу, значить, тобто ви менш ефективні, вам дорого, тобто CapEx виходить більший. Значить, там треба досягнути efficiency. Далі scalability, reliability, performance, тобто все те, що треба досягнути, але воно десь там в наших списку пріоритетах трошки нижче. Звичайно, що ми провели там якийсь quality атрибут, можливо, в lightweight варіанті не все так ідеально, як нам би хотілося, але ми живемо в реальному світі, а не в світі чарівних коні. От. Ну і знову ж таки, область є вивчена. Тому, що є для аналітиків референс-платформи? Лямбда архітектура, про яку Андрій згадував. От, давайте пограємося в Лего. Значить, лямбдова архітектура відома є, тобто Андрій там трошки пропустив, тобто я доповню, значить, у нас є ingestion layer, звідкись ми тягнемо дані, далі робимо так зване там доповнення даних, тобто, наприклад, у нас в логах є просто ID-шки, а нам треба з ID-шок отримати якісь бізнес-ентіті. Значить, ми ще лупимо ще додаткові запити в REST, який, як відомо, дуже неефективний для от таких от речей. Тому що нам треба 100 тисяч елементів отримати, якщо ми по одному пуляємо, це є величезні затрати. Ну, але що, життя є життя, можливо, колись в майбутньому REST переробиться трошки під такі задачі краще. От, далі в нас є аналізування, ну це те, що в нас там в планах десь на якесь майбутнє. Ми хочемо там трит-аналіз писати, але ми навіть не можемо будувати поки що, а що в нас є трітом. Тому що, ну, це є бізнес-область, яка не є такою популярною, де не пророблено, тому що є там ті CM-системи, спланка, ну, у вас є пісюки, у вас є, типу, там, відомо, типу, що от там якийсь malware всунувся, значить в МПОГу Вінди появилися ще щось, якісь рекорди. І ми от проробили до цієї області. Якщо область недостатньо, вам приходиться робити цим дядьком, придумувати велосипеди. Ну, щось будемо думати. От. На даний момент у нас спід-леєра нема. У нас є бач-леєр, тому що, ну, у нас є пул механізм. Ми по графіку затягуємо дані. От. І далі є presentation serving layer. Тут ми мали би якось мати окрему, швидше за все, базу, яка має преагреговані в'юшки. Тому що, ну, генерувати, рахувати щоразу чиселка, метрики і відображати графіки під кожного юзера, це є дорого і воно є неефективно. От. Тут мала би бути якась аналітична база і візуалізація. Так, які у нас опції були на початку для побудови такої системи? Значить, велосипедостроєння, побудувати свою систему. Я для презентації перепорядкував ці речі, тобто так, щоб менше уваги зосередити на тому, що ми пропустили. От, тому це не в списку пріоритетів. Тобто системи, які мають там аналітичні можливості, вони є чисто системами аналітики. От, і те, що називають COTS, Commercial Off-the-Shelf Product. Тобто це те, що називають повноцінною аналітичною платформою. От. Так як я хотів найбільше зосередитися на останньому пункті, він останнім, от, а перші два ми проскочимо головами по Європі.
А, значить, збудувати нашу власну систему. Значить, нам що потрібно? Нам потрібен ingestion. На ingestion ми сам собі поставимо, ну, всі ми вміємо писати сервіси, які там по графіку будуть щось там пуляти. Можемо взяти, типу, якщо би ми, значить, нам потрібно ця так звана ServingDB, для проміжних сторіджа нам не дуже навіть потрібно. Ну, для метрик дуже хороші, тобто навіть прототипи показали. Elasticsearch, клієнта вже є величезний кластер Solr, там більше як на 1000 хостів. Теоретично він був міг підійти, InfluxDB, Mongo, PostgreSQL. Тобто з того, що нам, наприклад, наш як там, BI Data Group, чи як, я забув, як це називається, Big Data Group, вони пропонували Elastic і Postgres, їхні любими. От. Знову ж таки, якщо взяти Elastic, у них є вже готове рішення Logstash для ingestion. Ну, воно трошки затяжке, там голий Logstash без нічого, 100 МБ оперативки, просто запустився. От, і трошки для наших задач, можливо, занадто, ну, сказано, час, тікає. Тому цей варіант майже зразу був відкинутий. Тобто, у нас є плюси цього, тобто ми контролюємо всі аспекти функціональності, можна, в принципі, досить швидко стартанути з мінімуму виявленого продукт, але є констрейнти по часу, і ресурсам, обмежена функціональність, що ну, ми не можемо зразу заделіверити те, що є в аналітичних платформах, весь функціонал, якщо вони роблять там, ну, 10-20 років цієї області, а ви тут хочете закобасити аналітичну систему з нуля за півроку. Ну і в нас професіонально, типу, в команді там по крутій аналітиці, побудові крутої аналітики не буде. Другий варіант. Це системи з аналітичними можливостями. Тут, по суті, на що нам треба було, щоб була візуалізація. Тут є всяких Elasticsearch Base. Тобто є відома Kibana, є потім SearchGuard, SemlaMatext, і ще там їх щось 3 чи 4 варіанти. От. Вони були відкинуті через те, що немає мультитенесі. Kibana немає API. В результаті, виходить, під кожного тенанта треба якось ручками там заходити, а там є якийсь конфіг-файл, який через групу треба викладати. Ми цей варіант відкинули. Відповідно, все, що поверх Elasticsearch і було базовано на Kibana, мало ті самі недоліки. SemaText був інакший, але ми там не домовилися за гроші. Ще є варіант Plotly. Дуже крутий, дуже класний, а у нього просто область використання інша. Вони орієнтовані, що от у вас є, до речі, це дуже багато аналітичних рішень, у вас буде дата-аналітик, дата-сайентист в компанії, який буде готувати дашборди. Відповідно, security модель дуже плоска. Типу, от дата-аналітик, він має доступ до всіх даних, до всього. От, якусь систему безпеки складніше зробити, то це треба кастомізувати потім. І знову ж таки немає ніякої мультитенанції. Але по грошам, порівняно з іншими рішеннями і по функціоналу, це дуже-дуже смачне рішення. Рекомендую придивлятися, якщо вам підійде. TickStack, хто не знає, це InfluxDB, там Chronograph і ще, тобто це конкурент Elasticsearch. Є плюси, є мінуси. Просто по зрілості і хронограф типу, значно слабше виглядав, тому ми його відкинули. Потім є велика кількість на базі Джупітера. Хто знає, що таке Джупітер? Це стандарт де-факто для всяких ML, machine learning, експериментацій, візуалізацій. Це Python-зона, хоча там можна підключати і R, і навіть Java, по-моєму, через конектори. От, там, тим більше, що з'явилося той LLVVM бекенд, який дозволяє будь-яку мову, по суті, підключити, яка є LLVM базована. От. Дуже зрекламований Databricks, але рік тому він, наприклад, Azure в нього там був якийсь, десь там в якійсь закритій беті, тільки Amazon. І знову ж таки, ну, немає мультитенансі, зовсім інший use case. Хоча з точки зору з того функціоналу, який там нам планується, ML і всякі штуки, то в них дуже хороше рішення має. Тут
Тобто я тут помалював те, що я сказав, то я обмалював. Так, значить, і останній найбільший розділ – це є commercial official products. Тобто теоретично на всіх демках вам показують, як ви швиденько стартуєте з ними. Якщо ви користувалися там Salesforce, там ServiceNow, SnapLogic, вони так само віддяшки, там вам не треба програмістів, от менеджер прийшов, наклацав і все є. От. Дуже-дуже багато просто, типу, можна роками, тобто зазвичай ці платформи настільки масштабні, тобто у нас є .NET компетенція, ви так само можете мати компетенцію просто тільки в одному продукті, вони вміють робити все. Єдине, що каву, звичайно, збирають. Недоліки. Learning curve зазвичай дуже великий, дуже складний, плюс підводних каменів у кожній платформі дуже багато. І в будь-якої кастомізації, особливо якщо вона не базована на якійсь там платформі і мові загального призначення, обмежені. Я був хитрий, думаю, давайте я подивлюся, що там розумні люди для цього беруть. Є там така штука, як Gartner, квадранти. Ще там є кілька фірм, які в цьому цій області варяться. Ну, Gartner найбільш відомий. Є ще IDC. Прошу? А це дуже просто. Тобто, шукаєте по аналітик. Тобто, до речі, майже в будь-якій іншій області так само робите. Шукаєте гравця в цій області. І шукаєте, типу, там, його позицію в Gartner. Тобто, вони всі платять Gartner'у, щоб, типу, от, виставити себе крутими. От, і вони викладають ці репорти. Відповідно, цей репорт я взяв від логі, от, від логі Analytics, які, що от ми попали в квадрат Гартнера. От, дивіться, от репорт Гартнера. Ну, взяв таку від логі. Хоча Looker ще так само, по-моєму, публікував. Тобто їх ще там щось 6 було. Клік точно публікував. От, я взяв. Знову ж таки, дивіться, це тут так та сама політика. Нікого не, тобто те, що відомо, відомий вислів, що нікого не звільнили за те, що взяли IBM. А от, якщо ви прикриваєтеся Gartner'ом, ну, ви просто safe choice. Але чи наскільки воно замачиться вам на реальність, це не факт. А от, щоб попасти в Gartner, треба бути дуже великим на ринку, заплатити ще їм додатково за те, типу, от, і ну, вони з точки зору бізнесу там покривають для функціоналу, для оцінки підводних каменів, взаємодії з супортом, наскільки хороша девелоперська документація. Оці репорти вам абсолютно ніяк не допоможуть. Вони вам поможуть подивитися, хто є на ринку і що би варто подивитися, можливо, в першу чергу. Відповідно, тут зараз буде 3-4 слайди. Це десь 60% тільки тих рішень, які я проаналізував. Я майже всі їх проскіпаю. От, просто так, що ви собі. От, бачите, тут ще є от останні слайди. Це от то, що я от build from scratch. Типу, які варіанти в мене для візуалізації були. Це не всі. Ті, що грубим шрифтом, це те, що варте уваги було. Значить, дивіться, з тих речей, наприклад, знову ж таки, область дуже швидко розвивається, і за рік ситуація досить суттєво помінялася. Рік тому вдома був тільки варіант, тільки на їхньому клауді, щось там embedded, ну, воно було дуже вбоге. Зараз, типу, я готувався до презентації, вони щось там з'явилося. От. Живним так само я з силами контактував, деякі вендори просто навіть. Тобто це теж приклад, що вони там розрекомовані на бізнес-інсайдері, про них пишуть, але вони просто ігнорять лідів, типу, які там їм пишуть щось. Були такі, по-моєму, десь Ten-Ten Data, по-моєму, не проігнорили. Looker щось там морозився. От. З ким я десь до фінальної розмови дійшов, тобто це був Sisense, Logi Analytics, Your BI, Power BI, Microsoft-овський. От, тепер про такі little dirty secret, які є досить універсальні, не тільки стосуються аналітики. Якщо у вендора direct sale модель,
Тобто, ви, тобто немає нас. Тобто, хочете дізнатися ціну, нажимаєте quote, типу contact sales. І з вами говорить окремий селс, тобто це не є презентація типу там для 100 для 100 зацікавлених. Значить, така модель продаж, вона, по-перше, означає, що ви маєте максимізувати свій прибуток з того кожного клієнта, маєте визначити, скільки він готовий заплатити. Тобто не буде одної ціни для всіх. Раз. А друге, в Штатах це приблизно, щоб сейл зацікавився і цей діл пройшов, тобто це десь приблизно 50 тисяч доларів в рік. Інакше вони не зацікавлені. От. В цьому я з того, що я бачив типу, по іншим, приблизно воно так є. Якщо почитаєте от тих Тунгус з Redpoint, по-моєму, стартап акселератора, він там один з головних партнерів. І він робить аналіз по грошам, скільки сейл має приносити в рік, скільки він має закривати ділів. Це приблизно, ну просто сейл не купиться, якщо він буде типу, менше на діл тратити, менше заробляти на діл. Тому це швидше за все для всіх областей. По якимось рішенням можна було дешевше отримати, тобто це десь було 30 тисяч. Your BI виходив ще навіть дешевший. От, але він мусив бути дискаунтний, тому що там не відповідав ряду наших вимог. Для ваших, тобто, в принципі, по з усіх всіх, типу, я би рекомендував, якщо у вас немає супер якихось вимог, дивитися в Your BI, хороший супорт, хороша документація і тому подібне. Знову ж таки, індустрія досить цікава, вона є відносно старою. Хто ще там пам'ятає часи Delphi, там Fast Report і ті репортинг можливості. Reporting Service Microsoft, який потім переродився в Power BI, по суті. От. Вона є досить старою, відповідно, є дофіга legacy. Є компанії, які вроді би там от попадають на Gartner, де що вони тут щось є, але вони продукують рідкісне ге. Тому що ну, коли ти чекаєш, тобто в 2017 році, що типу, от у вас є продукт, який я можу взяти, типу, я очікую, що в мене буде підтримка там кількох інвайментів, там QA, staging, prod, що у мене деплоймент типу, буде максимально оптимізований. Коли ти відкриваєш документацію блоки Analytics, і вони там, що вам завести новий інстанс, вам треба зайти в студію, що-то там підконектитися, що-то там прописати, дофіга накодити. Потім з security моделлю, типу, у них дуже якась така questionable, щось дуже таке. Ну, мені недостатньо educated guess, що воно не секюрно. І вони, ну, вони в 2018 році сидять. Ну, але тому вони сидять ось тут в дупі. От. Ще один плюс Your BI, у них дуже багато хороших статей порівняння з себе і все. Типу, і вони такі, ну, скажімо так, достатньо девелопер-орієнтовані, якісні. Тобто це не просто маркетингова лопуха. І вони відверто типу, поговорять про свої слабкості і сильні речі. Типу, можна багато типу, з їхніх статей дізнатися про те, що є на ринку. От. Так, це те, що були варіанти. А, ще були тут варіанти з дашбордами готовими, платформами плюс. От, в кінці кінців я зупинився на двох рішеннях, і ми по них робили прототип. Це був новий, який не попав в Gartner, але вони мене дуже приємно здивували, що вони готові були, типу, деплоймент, пакети, все готове, типу, щоб на кубернетсах, на Амазоні чи на будь-чомусь іншому підняти готові інстанси. Це просто, чи на докері, просто докер ап, тобто докер сварм ап, і все працює. Це є великий плюс, що ап і ранен. Знову ж таки, якщо ви, у вас там база даних, типу з даними, десь на якомусь NoSQL типу Монги, це дуже-дуже класний варіант. І чим, один чи не єдиний, який ви знайдете, типу зараз на ринку, і по функціоналу не дуже багато, типу. Ну, знову ж таки, тут питання ціни, вони знову там, а який у вас оборот? Ну, для фічі, яка буде додаватися add-on-ом безкоштовним, трошки, ну,
Я так зрозумів, що десь від 30 до 50 тисяч за мінімум мінімальний інстанс можна було домовитися. Чому? Тому що вони ще поки що стартап. Що їм має плюси і мінуси? Вони дуже добре слухають. Їхній CEO, типу, бувший девелопер, він дуже, дуже технічно підкований, тому... От. І вміють, типу, продавати Сан-Франциско, типу, вони... У них все відточить. Другий варіант — це Power BI. Я говорив про learning curve. От. Це, що складається з Power BI. Можна бути просто Power BI девелопером, не дубати себе якимось Java і .NET. І реально там буде knowledge model просто офігенна, величезна. От. Та як продукт десь там виріс з reporting сервіса, потім вони його там як Office 365 і досі продають як Office 365 offering. А в нього є певні недоліки з точки зору, що от я очікую, що якщо він є в Azure Marketplace, як native Azure сервіс, то він, мабуть, поводиться як Azure сервіс. Ну, він не зовсім поводиться. Вам потрібна Office 365 Subscription, щоб з ним з'їхати. Треба їхати в Office 365 Subscription. Якщо ви не знаєте, Office 365 Subscription ваш, він буде підв'язаний географічно до якоїсь локації. О, я не згадав, але в мене, ви, може, чули про Data Sovereignty Laws. Вони є в Європі, вони є в Канаді, вони є в Сингапурі, Австралії. То дані наших громадян не мають покидати нашої географії. Відповідно, ну, скажімо так, вони частково це почали, тобто за рік вони, в них з'явився мультідіал підтримка в прев'ю зараз. От, якщо ви хочете захостити дані там, в Німеччині, а ваш сабскрипшн в Штатах, це треба було підписувати додатковий агрімент. Просто дуже багато геморою. Це не те, що ти очікуєш від ажурівського сервісу, де ти створиш create ресурс, run і поїхали. І вибрав дата-центр. Цього нема. Ну, воно починає появлятися на початку місяць тікет, обмін з тікетами, escalation. У них там два леєри індуських підрядників, які обробляють тікети. Поки ти добився до девелоперів, він сказав, а цей мік цей кейс не підтримує. От. Ну, такі є. І ці кінці, знову ж таки, про політику, виграв Power BI варіант, тому що там в індустрії є довіра до Microsoft, ніхто там, цей safe choice і тому подібне. Ми поїхали на Power BI. Значить, у нас, знову ж таки, про лямбда архітектуру, є основна апа, вона тут така маленька, але насправді вона це так, як можна сказати, як горила проти мишки, порівняно з нашою. То там величезна кількість сервісів заліза. От, є дві точки входу. Наш ingestion — це Azure функції, які по графіку затягують влоги в блоби. А далі через черги ми кладемо задачі іншим Azure функціям, які ті влоги розпарсують, кладуть в SQL базу даних, тому що у нас Power BI, і найкраще працює тільки з SQL сервером. Далі ми спочатку обійшлися без аналізу сервісу, але потім виявилося, що просто ледь не порожній репорт займає там в районі хвилини 20 просто типу відобразити, тому що воно тупить. Довелося поставити аналізи сервісу. Хто не знає, це по суті майкрософтовський in-memory OLAP база даних. У них там є стара якась модель Legacy MDX, по-моєму. MDX куби зараз не модно використовувати, тому там зараз треба tabular модель, star або snowflake, я вже знаю модні слова. От. Насправді я тому січу досить мало, там от Андрій сидить, який ту всю штуку зробив, йому велике дякую. От. Суть в тому, що Power BI насправді має під капотом, тобто якщо розглядати як чорний ящик, всередині він має обрізаний аналіз сервіс. Але поки що доступу до нього немає і доводиться дублювати функціонал, тому що те, що нам треба робити, доводиться робити в аналізі сервісу. Там є нормальні API. От. Далі є просто
веб-апка, яка всього лиш робить авторизацію, бере оусинську авторизацію з клієнта, перевіряє, о, цей клієнт, він авторизований, він має права побачити це, і автентифікується в Power BI і грузить у той дашборд. Це через Load Balancer і відображається всередині iFrame або лінії аплікації. Ще там у нас є куча там всяких додаткових сервісів, ну, головна частина — це, по суті, ось це. От, security. Спочатку security я задумав на дизайні супер-супер там кучу леєрів, потім виявилося, що воно, в принципі, по-перше, тормозить, а по-друге, нафік надо. От, я думав там на всіх рівнях, там от, на рівні SQL сервера, row-level security. Знаєте, коли ви включили row-level security на рівні SQL сервера, все стає просто типу на запиті одного там якихось даних одного клієнта. Зараз є простіше, є датасет, окрема база даних від тенента в аналізі сервісі, а на рівні SQL сервера у нас типу спільна схема. От, просто tenant ID в кожній табличці і той. В принципі, кожен коннектився раніше по окремим креденшалам, зараз трошки інакше. Зараз Power BI коннектиться до аналізу сервісу по окремим креденшалам. От, за рахунок цього в row-level security на рівні Power BI працює. Він чужий клієнт, не може побачити фізично даних іншого клієнта. Значить, щоб залокати можливість типу, щось там побачити, типу, ну, так як в нас є дата-сорси, типу, бази, типу, коннект з Power BI, ми використовуємо функціонал workspace в Power BI. Це є така пісочниця, це воно зеркально в Active Directory групу транслюється, і воно залокано, типу, що от ти можеш тільки цей connection типу, юзати, і тільки ці дані, які в датасеті цьому. Відповідно, ти не можеш вийти за межі своєї пісочниці. І вся security зараз обмежена ось тут. От. Відповідно, в межах одного workspace є репорти, є дата-сорси. Таким чином ми автоматично отримали ще таке unexpected functionality, що теоретично дати аналітику ми можемо відносно безпечно дати доступ в майбутньому до цього workspace, щоб задизайнити власні репорти. От, тому що він не побачить чужих даних. От, і підходимо приблизно до кінця. Значить, якими ми проблемами зіткнулися? Тобто новий Microsoft — це не старий Microsoft. Значить, є плюси, є мінуси. Плюси, вони рухаються швидко, функціонал там кожних два тижні, випадку Power BI, якщо місяця з'являється. З іншого боку, тестування в них сильно хромає, не весь функціонал покритий, і вони нам вже, по-моєму, десь рази три ламали функціонал, і без можливості, типу, там, альтернативи. Вони так, а в них там, це, до речі, так само з ESTS було, от, а нас завжди так було. Я показую, чуваки, так не було. Ну, і все, мовчання. Відповідно, ви шукаєте якісь воркараунди, виходите з ситуації, а з ESTS, типу, ми півроку був поламаний функціонал в pull request під той workflow, який нам потрібно. Доки я написав там десь Twitter їхньому продакт-менеджеру, вони, ну, не факт, що вони зарухались за цього, тому що були схожі запити в них там в user voice. От, але ну, було якесь, принаймні з його сторони, нарешті спроба допомогти і розібратися, в чому проблема і чому вони рідіски. От, тобто це більше стратегія Фейсбука, вони будуть рухатися швидко, ламати. От, не факт, що вони будуть фіксити. Значить, вони імпровуються, там прив'язки до тих Office 365 нарешті трошки відв'язуються, але це в прев'ю, і ну, знову ж таки, стосовно їхнього родмапу, ви не дізнаєтеся їхнього родмапу. Чи вони це зроблять типу, за півроку чи ні, вам неможливо дізнатися. От. Є дуже якісь тупі баги, які невідомо, як вони досі існують. Там, наприклад, Single Select чи Combo Box. Тобто є Combo Box, і неможливо зробити так, щоб ви виділили тільки один елемент. Ну, як воно існує, типу, тут, в чому, що є кнопочка Single Select, воно існує вже кілька років. Є якісь такі? От. Про Learning Curve. От реально,
будете півроку просто вчитися, як з ним працювати, і є дуже багато деталей. mQuery є окрема мова кверів, DAX. Просто переставляючи двома рядками, тобто, ну, в принципі, це є SQL, але не до такої міри. З'явилися зараз якісь там third-party дебагери, то все, які дозволяють трошки це віддебажити, але не дуже воно не завжди допомагає. Ну, просто там різниця в продуктивності двох різних запитів може там бути на два порядки. Там, між хвилиною і трьома секундами. Ну, доводиться жити. Зовсім інше, тобто треба переламати себе, перестати думати там, на фреміційної моделі, метрики, воно інакше. От. Ну, ж таки, аналізи сервісу, який під капотом, він є більш функціональний, більш зрілий продукт, і багато чого у нього не так. От. Тобто його конфігурація специфічна, особливо партішенінги, типу, це те, що от ми, нам строгі вимоги. До речі, це те, що в GDPR є, що вимога, що якщо вам дані вже не потрібні, ви їх маєте видалити. Тобто retention policy, які мають бути configurable і тому подібне. А Power BI і REST API, ну, в них дуже цікаве відношення до REST API. Тобто в них є embedded use case, але він є, так як би мовити, бідний родич. Вони розвивають основне цей self-service для дата-аналітиків чи якихось менеджерів в межах компанії. Embedded це має менші пріоритети, відповідно, воно розвивається якісь інакше. Наприклад, вони аутентифікують, це те, що Андрій недавно типу, знайшов, аутентифікуються досі через user password. От. Інша команда журівська типу, взяла і депрекітнула цей спосіб. Альтернативи досі немає. І, ну, ми поки що ходимо, але якщо хтось там з ажуровської команди раптом опа вирубає лічильник, сущі весла. От. Це ще один типу up owns data, це теж той сценарій, який ми використовуємо. Тобто основний сценарій для використання Power BI Embedded це ви берете в межах організації embedded report, наприклад, на SharePoint. Це взагалі ідеальний кейс. На їхній SharePoint, тобто залишається в межах екосистеми Microsoft, авторизація Active Directory Microsoft, SharePoint, все зашибісь. У нас, до речі, щось в серві там є там, система метрик. Ну, ви її більшість не бачили, але там для рівні директорів KPI. Приблизно на такій схемі побудовано, воно все суперклас. От. Це ще один з особливостей таких кос-продуктів. Поки ви залишаєтеся в межах того сценарію, який передбачили. Чи це буде Salesforce, чи це буде ServiceNow. Поки ви залишаєтеся в межах основного сценарію, який передбачили, все зашибісь. Шах право, шах ліво. Ви будете боротися. Ну, в принципі, це з будь-якою технологією. Будете боротися з літаками. От. Наш сценарій, він там має найменший пріоритет. Коли ви відкриваєте support-тікети, вам індуси пишуть, читайте доки. Ти вказуєш, що чуваки в цього доках не вказали. Вони просто ігнорять. Ну, просто в сіру область входите. Чи воно буде працювати? Наприклад, скелінг Azure Resource Manager, типу, те, що станав Terraform, там, CloudFormation, от, де ви описуєте, як ви ресурси деплоїте. В них є певні проперті для автоматичного скелінга, вони не документовані, вони поки що працюють, але вони просто можуть зламатися. І вони не підтверджують, чи воно буде працювати, чи ні. От, тому певні висновки. Значить, ми зараз за рік йдемо тільки в реліз. Ну, це було багато причин політичних, тобто не тільки з технологічних. От, buy стратегія не завжди виграє. От. Цей ринок, ну, він є дуже великий, по Гартнеру там 58 мільярдів, по-моєму, не пишуть. Він має забагато гравців, якщо чесно, виглядає так. Частину з гравців цих будуть зникати. От, купуватися, той самий Logi Analytics кандидат на покупку, але ну, він просто не встигає з темпу, тому питання, чи хтось захоче його купити. От,
Крім того, з суміжних областей з'являються нові гравці, той самий Databricks, якому достатньо там візуалізацію нормально зробити, і він буде, враховуючи, що він там на модному спарку, під який там ML і всякі AI зараз просто TensorFlow роблять всі, кому не лінь, то він може просто зайти на той ринок і викинути слабких гравців буквально там за якийсь рік-два. В принципі, це відноситься до будь-якого коц-продукта. Намагайтеся, щоб ваш use case хитався з баченням того, як вони розвивають платформу. Того, що вони там от... Тобто, якщо якийсь сценарій немає недостатньо, типу, покритий маркетинговими матеріалами, не старається лишатися в межах того, що найбільше піариться, що найбільше в них, типу, сценарій використання, більше вони рекламують. Тому що це те, що вони будуть фокусуватися більше. От. Гартнер може вам допомогти як starting point, але якщо ви хочете там пройтися по камням, то все, типу, вам треба... Знову ж таки, ви обмежені в часі під час такого аналізу. Я, в принципі, потратив десь в районі більше двох місяців на цей аналіз. Це дуже рідко, коли є так стільки часу. І... Ну, повезе, знайдете там комплейни в форумі. Пам'ятаю, колись я зав'язався на Install Shield, там він просто відомий тим, що рок, щоб тривіальні баги зафіксити, їм йдуть роки. Тобто є там баги, які там 4-5 років існують і не фіксуються, які всі тобто, просто ведуть воркраунди. Але поки не зайдете на форум, не будете знати. Значить, пробувати прототипувати цей must have. Ви по маркетинговим матеріалам нічого не зробите. Тобто, ви з великою ймовірністю візьмете щось, що працювати не буде. Постарайтеся не залокувати себе. Тобто, в принципі, в нас є ніби лок, типу там SQL Server, Analysis Service, а знову ж таки, у нас ingestion layer на важливих функціях, яким, в принципі, пофіг куди писати. Вони десь по рестапі кудись відправляють дані. Я надіюся, що я при потребі свічнуся на вас все часово і все. Power BI – один з найкращих, насправді, рішень, які є, і найдешевших, хоча він не дешевий. От. Відповідно, ви можете собі уявити, наскільки, якщо це найкраще, то наскільки гірше все гірше. Ті таблю розрахомовані, які будуть коштувати, напевно, 1100 для мінімального деплойменту. І є цікаві гравці, тобто нові послі, знову ж таки, Databricks, які можуть там за пару років порухати ринок в свою сторону. У мене, в принципі, все. Є питання?